Я поверну всіх загиблих близьким та рідним. Вони зможуть з ними попрощатись по-людськи. Ми гідно вшануємо їх пам'ять. Всі винні будуть покарані. Ми повернемо українцям не лише відчуття безпеки та справедливості, а впевненість, що Україна завжди буде вас захищати, в якому б куточку планети ви б не були. Здесь всегда зажигай.